Зала історичного музею заповнена людьми, яким цікава подача історії міста в друкованій формі. Перед презентацією очікуваного видання інтелігенція насолоджується живою музикою у виконанні оркестру музичної школи. Календар та річ, яка не займає багато місця, не змінює кардинально інтер'єр, але доповнює його смисловим навантаженням. Результат їхньої копіткої щоденної роботи – це і краєзнавчі конференції, і телепроекти, наприклад, як всім нам відомі джерела, і цікаві, звичайно, уроки історії, статті, книги. Сьогоднішній календар – це, звичайно, не виключення. Автори календаря інтригують присутніх. До початку презентації проводять невеличке визнання професійності та відданості краєзнавчій справі. Сергій Лукавенко наголошує, тепер Ірина Шинкаренка – член Національної спілки краєзнавців України. Голова обласної краєзнавчої організації спілки, Національної спілки краєзнавців України доручив мені вручити сьогодні посвідчення нового члена Національної спілки краєзнавців України Ірині Валентинівні Шинкаренко. Сама Ірина Валентинівна скромно зазначає, як активний громадянин та вчитель історії, вона завжди намагається бути об'єктивною, і патріотизм в її уявленні – це особлива річ. Дуже часто думаю, яке моє місце у цій системі патріотичного виховання. Не хочеться вдаватися до шароварщини, а що можна запропонувати замін цього? Проводиться дуже багато, але це масові акції, які, як мені здається, на жаль, не доходять до кожного. І тому народилась ідея, що патріотизм і патріотичні почуття треба виховувати з малого, із знання історії своєї малої батьківщини, із поваги до цієї історії, із бажання її зберегти і продовжувати своєю діяльністю. Саме з такими почуттями патріотизму та знаннями історії міста автори календаря розробили черговий, унікальний, змістовний проект. Презентуючи його, Сергій Лукавенко провів екскурсію старим містом. Пригода почалася з центру, площі Шебанкова. Будівля інституту спочатку була зведена для потреб тресту «Шахтобуд», а будівля міського комітету партії призначалась під гуртожиток. І ще багато чого цікавого було розказано в цей день. На місці інституту був фруктовий сад. За палацом культури йшли вже рівчаки, овраги, там балки, байраки всякі. А праворуч від палацу був парк. А ще в ході презентації було проведено вікторину. Лектори демонстрували старі фото міст, які змінились до невпізнаваності. За правильну швидку відповідь роздавали жетони. І ті, у кого їх було найбільше, наприкінці заходу безкоштовно отримали календар. Автори підкреслюють, що це не комерційний проєкт, і придбати календар можна тільки у них і по ціні друку.